11 на годиннику. Про головні події в Україні та світі розкажу вам я, Катерина Романюк. Вітаю вас. Бойовики відступили від 31-го блокпосту Бахмутівської траси, який вони напередодні захопили. Там зруйновані усі споруди і опорний пункт повністю прострілюється. Проросійські терористи намагалися прорватися і у районі 29-го блокпосту. Українські військові відбили дві потужні атаки, повідомляє інформаційний спротив. Бойовики підтягують сили у Донецькому напрямку. Ворожа бронетехніка перегруповується у напрямку до Кучаївська, Пісок та Авдіївки. До Маківки бойовики пригнали систему залпового вогню «Смерч». Складна ситуація у Горлівці, там веде бої артилерія. 115 разів за минулу добу бойовики відкривали вогонь по позиціям українських військових, повідомляє прес-центр АТО. Били з градів, мінометів, протитанкових комплексів, артилерійських установок та стрілецької зброї. Найгарячіше було у Маріупольському напрямку. Вночі ж інтенсивність обстрілів Донбасу зменшилася. З 18 до 6 години ранку бойовики здійснили 21 обстріл позицій сил українських військових. З реактивних систем залпового вогню «Град» бандити обстріляли Кримське, Тоненьке та Дебальцево. З мінометів, артилерії та самохідних артилерійських установок 4 рази обстріляли Станицю Луганську, також обстріляли Кримське, Пришиб, Петрівку, Трехізбинку, Опитне, Мар'їнку, Золоте, Самогір'я, Кам'янку, Миколаївку, Шахту, Полтавську та двічі Юнокомунарівську. Українська розвідка знешкодила 15 бойовиків під Донецьким аеропортом. Як повідомив радник президента Юрій Бірюков, розвідники перехопили вантажівку з сепаратистами на шляху до литовища. Один сепаратист залишився живим, його взяли у полон зі зброєю. Під час допиту бойовик заявив, що приїхав на Донбас воювати з Америкою. І ми поїхали, нам не говорили, куди ми їдемо далі. А чого не говорили? А Сергію, посмотрите, серія яка. Ми даже, я спрашивал, мені сказали, менше знаєш, крепче спиш. Мені сказали, що американські війська зайшли на територію Донецької і Луганської області. І багато ти бачив американців тут? Я нікого не бачив. Правозахисна організація Amnesty International стурбована тим, що бойовики ДНР жорстоко поводяться з українськими полоненими. Йдеться про те, що напередодні схоплених у полон в аеропорту українських бійців змусили пройти парадом у Донецьку перед місцевими жителями. На відео можна побачити, що принаймні одного солдатів побили. Це є порушення міжнародного гуманітарного права, кричущою зневагою цінності людського життя і недотриманням елементарних законів війни, заявляє Amnesty International. Негайно розслідувати обстріл тролейбуса у Донецьку вимагають в ООН. Члени Ради безпеки схвалили заяву, яка вимагає знайти та покарати винних. Нагадаю, у четвер в результаті потрапляння мінометного снаряду в зупинку громадського транспорту у Донецьку загинуло щонайменше 9 людей. Українські сили розташовані на відстані 15 кілометрів, тож мінометний обстріл у центрі Донецька могли вести лише проросійські бойовики, які захопили місто, заявили в РНБО. НАТО заявляє про пересування російських військ через український кордон. Командувач Збройними силами Альянсу в Європі генерал Філіп Бридлав говорить, що це відбувається під прикриттям систем ППО і засобів радіоелектронної боротьби. У НАТО поки не можуть підтвердити точну кількість російських військ на Донбасі, але повідомляють про прикидання бойовикам зброї та важкої артилерії з Ростовської області. Бридлав також зазначив, що бойовики у кількох місцях просунулися на захід від контактної лінії. Ми не можемо підтвердити точну кількість російських військ, додаткових російських військ на сході України. Але що ми точно бачимо, підтримувані Росією сили мають нові можливості, щоб тиснути на українську армію, що викликає стурбованість. І в ці хвилини має розпочатися селекторна нарада Арсенія Яценюка із головами облдержадміністрації. Йтиметься про підвищення рівня безпеки у державі в умовах неоголошеної війни, захист населення та найважливіших об'єктів інфраструктури. Нагадаю, цього тижня в Україні ввели посилений рівень протидії тероризму. Служби безпеки повідомили, разом із силовими міністерствами вживатимуть усіх заходів, аби не дати терористам дестабілізувати ситуацію у державі і перешкоджатимуть загрозам вчинення диверсій, провокації терористичних актів.
Сім'ям загиблих героїв Небесної Сотні збільшили пенсії. Як пояснили в Мінсоцполітики, виплати встановлюються залежно від кількості непрацездатних у родині. На одного – 5 тисяч гривень, на двох – 6,5, а на трьох і більше – 8,5. І ще уряд затвердив розмір одноразової грошової допомоги. Важкопораненим і травмованим під час Революції Гідності нададуть майже 61 тисячу гривень. На це держава виділила 3 мільйони. 100 мільйонів євро позичить українцям Польща на відновлення Донбасу. Це пообіцяла прем'єр-міністр республіки Єва Копач. Кошти надходитимуть в Україну по частинам і лише після того, як Донбас буде звільнено. Нагадаємо, Польща вже виділила майже 8 мільйонів євро на підтримку України. Корупційний скандал спалахнув у Миколаївській школі-інтернаті. Директора звинувачують у розкраданні грошей. До того ж, керівник прославився і власним методом виховання. Випускники розповідають, дітей використовували як робочу силу, принижували і били. Це діти-сироти. Випускники Миколаївської школи-інтернату, говорить директор закладу, принижує учнів, змушує працювати на своїй садибі і б'є. Мене працювати брали як раб силу. Тобто... Ні кушать, нічого нам не давали. Приїхали, поработали, уїхали. Знімав він тільки з уроків. Взяли железний прут і почали його бити по тілу. І в нього з'явилися на спині кров'яні отеки, шрами, і на руці отек. Просто... Часто таке буває чи ні? Да. Директор обзивав не тільки дівчинок, а всіх дітей, обзивав дегенератами, дебілами, що ми підемо по стопам своїх батьків. А дівчатка конкретно? Проститутки, вам треба на трасу йти, ваше місце там. Діти підозрюють, що директор ще й наживається на дитячих грошах, адже учнів постійно змушують розписуватися у чистих відомостях. Нам давали пусті бланки. Ми їх заповняли, там така була ім'я, фамілія, як сказати, ім'я, фамілія, суми не було. Тетяна – колишня вихователька інтернату. Говорить, в цього директора своя особлива методика виховання таких дітей. Забудьте все, чому вчили вас в університеті. Методики Макаренко і Сухомлинського тут неуместні, тут життя по іншим поняттям, іменно поняттям. І у дітей тут одна дорога, у мальчиків – тюрма, у дівчинок – проституція. Це сказав Ляшенко. Директор. Побачивши журналістів, не стали мовчати і теперішні учні. Підтвердили, що і годують їх тут не дуже, і в бланках чистих вони щомісяця розписуються. Нам дають листочки, щоб ми розписали за дітські. Там сума не указана. Директор ще й заробляє на інтернаті, запевняє охоронець закладу. Тут є сауна та волейбольний майданчик, куди пускають, за словами чоловіка, тільки потрібних людей. Значит, тогда с каждого человека брали по 10 гривен за одну тренировку. А сауна? А сауна, значит, в сауну приезжали только его ближайшие друзья. Все, приезжали на крутых иномарках, поиграю, все. Здесь я не боюсь сказать, что были и сотрудники прокуратуры. Директор же все обвинувачения відкидає. Травля, натуральная травля. Я не знаю, мне никто ничего пишет, что против меня уголовные дела открыты. Мне никто ничего об этом не говорит. Я работаю в этой школе 11 лет. Встают на захист директора и теперішні учні. Меня все устраивает здесь, питание, как одежду выдают, все, то есть нормально. Тим не менш резонансною справою вже зайнялася міліція. Внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 364 Кримінального кодексу України «Зловживання службовим становищем». На теперішній час по справі проводиться досудове розслідування. Директору ж загрожує до 3 років обмеження волі. Поки ж його на час слідства усунули з посади. Анастасія Бобкова, ТВАЙ. Ну, я дякую, що ви з ТВ. Залишайтеся на нашому каналі надалі. Так ви будете у курсі всіх головних подій.